Вітаю, в ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Аліна Примак. Таксист, якого обвинувачують у вчиненні ДТП, в якій загинув відеооператор четвертої влади, вважає, що відповідати за це має не тільки він, а й водій автобуса, з яким відбулося зіткнення. Сьогодні у Рівненському міському суді мали слухати справу про ДТП, яка сталася рік тому на вулиці Дубенській в обласному центрі. Втім, призначене на 10-ту годину засідання перенесли. Валентина Гордич з подробицями. Це фото з місця ДТП, у якій загинув відеооператор агентства журналістських розслідувань «Четверта влада» Валерій Мартинюк. Торік, 1 червня, він з журналісткою Анною Калаур їхали в таксі, яке зіткнулося з рейсовим автобусом на вулиці Дубенська у обласному центрі. Слідство тривало півроку. Зараз ця справа у Рівненському міському суді. Доведена вина, власне, водія таксі. І я сама це бачила, що саме дії водія цього призвели до цього випадку. Позиція слідства, що водій таксі винен. Таксиста Едуарда Голюха обвинувачують у тому, що він на автомобілі «Рено» перетнув подвійну суцільну розмітку і на зустрічній смузі зіткнувся з автобусом. За це його можуть покарати позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Нічого я не хочу вам говорити, що там. Ви знайдіть того водія, який автобуса, який перевищив швидкість, і запитайте в нього, будь ласка, добре? Хлопчина загинув від удару, який скоїв автобус, а я їхав єлі-єлі. Чого мене звинувачують в односторонньому порядку? Тобто ви вважаєте, що відповідати маєте не ви? Не тільки я. Захисник таксиста Володимир Сокаль досудове розслідування цієї справи називає однобоким. Оскільки в заключенні експертизи чітко зазначено, що мають нести відповідальність два водії, то в слідчого відсутнє було право вирішувати, що цей буде відповідати, а цей не буде. Незважаючи на викладене, слідчий прийняв рішення про відповідальність лише однієї сторони, а саме мого клієнта. З урахуванням того, що наше клопотання з приводу вирішення відповідальності іншого водія було відхилено, нами відповідно було подано скарги до слідчого судді, і слідчий суддя зобов'язав слідчого прийняти рішення про відповідальність відповідно іншого водія. Станом на сьогоднішній день таке рішення не прийнято. І справа потрапила на розгляд, виходить лише з урахуванням вини однієї сторони. Є відеодоказ, яким зафіксовано, що водій таксі здійснив розворот в недозволеному місці. Це зафіксовано і це є важливим доказом. Тобто, тут уже нема про що говорити насправді. Там не можна було цього робити. Хоча насправді має з'ясувати суд, чи дійсно автобус там не порушував, чи не було вини іншого водія. На сьогодні було призначене засідання у цій справі. Мали вирішувати питання, призначати справу, повертати обвинувальний акт, відкрити, закрити судове засідання, відповідно, хто як буде подавати докази і тому подібне. Ось це називається підготовче судове засідання, воно не відбулось, підстав, що суддя перебуває в нарадчій кімнаті. Ось і це знову не наша вина і, відповідно, не вина мого підзахисного. Тому підготовче засідання у цій справі переносять уже втретє. Батько загиблого відеооператора Валерій Мартинюк вважає, що таким чином затягують її розгляд. Сьогодні рівно рік і 5 днів з того часу, як загинув наш син. Ще не було на сьогоднішній день ні одного, жодного засідання суду. Очевидно, що справа стороною звинувачення затягується свідомо, щоб уникнути справедливого покарання. Розвертатися на двома сплошними і поставляти ліву сторону під удар необхідності не було. Підготовче засідання у цій справі перенесли на 10 червня. Валентина Гордич, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. 45 дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів трапилися на Рівненщині за 5 місяців цього року. З огляду на різні причини пригод, патрульні поліцейські превентивно працюють не лише з водіями, а й з пішоходами. Останні 2 дні вони спілкувалися з порушниками на 2 аварійно-небезпечних ділянках Рівного. Ці люди переходять проїжджу частину в забороненому місці. Це відрізок вулиці Київська біля зупинки автовокзал. За півгодину дорогу переходять принаймні 20 осіб. Питаємо декого з них про причину такого вчинка. Тут мені ближче до дороги. 2 дні тут чергують патрульні поліцейські. Вони зупиняють рівнян та пояснюють, чому в цьому місці переходити не можна. Меншу частину з них штрафують на 51 гривню. Ви порушите право дорожнього руху, ви пішли, поставили 4-7.
За це є адмінвідповідальність. Маєте документи з собою? Маю. Згідно пункту 4.7 правил дорожнього руху, пішоходи повинні переходити проїзну частину тільки по пішохідних переходах. Але наші пішоходи, наші громадяни, вони хочуть аби чим швидше і не думають про те, що в даній ситуації вони можуть бути учасниками дорожньо-транспортної пригоди. Перевіряємо по базі, якщо людина перший раз притягувалася, просто-напросто враховуємо фінансовий стан кожної людини. Провели співбесіду, виписали постанову, винесли постанову, винесли попередження. Орієнтовно за 100 метрів в обидва боки є зебри. Для частини пішоходів, з якими ми поспілкувалися, вони розташовані незручно. Розумієте, дуже незручний перехід, дуже далеко, супермаркети і йти до світлофора, ну, незручно. Ну, я не знаю, влада нехай вирішує. Ви тут постійте, подивіться, скільки тут всі переходять, хто з маршрутки, ті переходять. Я переходить, чи не буде далі? Думаю, що ні. Провину визнають не всі. У таких рівнян є 10 днів, аби оскаржити дії патрульних. Поставте тут забор, щоб якби не знаю, ще що-небудь. Якщо я нікому не заважав, я не створив ніякої аварійної ситуації. А взагалі ж знаєте, що це порушення, так? Ні. Я не вважаю. Патрульні пригадують, що в конфліктних ситуаціях на їхній бік ставали випадкові водії та інші перехожі. Ми стаємо свідками, як один екіпаж не може охопити всіх пішоходів-порушників. Їх надто багато. Питаємо, чи відсутність документів звільняє від відповідальності. На сьогоднішній день більше половини людей є без документів, у деякого є що з собою паспорта, є закордонні паспорта, є пенсійне посвідчення. Також ми їх перевіряємо по різних базах. Людина говорить прізвище, ім'я по батьку, слово, місце народження і місце проживання свого. Ми по базі перевіряємо, якщо дійсно дані сходяться цієї людини, все то виносимо постанову. Хто погоджується з рішеннями, може поруч у банку оплатити штраф. Пан Юрій після спілкування з поліцією відразу крокує туди. Усередину нас не пускають, але за кілька хвилин на виході чоловік демонструє квитанцію. Чесно признаю винний, сплатив штраф. Але хотілося б, щоб служби, які займаються встановленням дорожніх знаків, звернули увагу, щоб вони були встановлені логічно і там, де в принципі, там, де людям більш удобніше переходити. Ще один екіпаж патрульних працює на ділянці Соборної біля пам'ятника Несвицький. Як пояснює інспекторка Наталія Воєвода, такі заходи вживають через збільшення аварійності. З 1 квітня на території України розпочався комплекс профілактичних заходів під умовною назвою «Пішохід», мета якого – це запобігти загибелі та травмуванню пішоходів на дорогах країни. З початку операції «Пішохід» патрульні поліцейські склали 728 адміністративних матеріалів на порушників дорожнього руху. За статтею 127 КУпАП – це порушення правил дорожнього руху пішоходами та велосипедистами. Коли мають вільний час від викликів, знаходяться біля пішохідних переходів чи в аварійно-небезпечних ділянок, де постійно трапляються дорожньо-транспортні пригоди за участю самих пішоходів. За перші 5 місяців року на території обслуговування патрульної поліції Рівненщини зафіксовано 570 ДТП, повідомляє Наталія Воєвода. 45 з них були за участі пішоходів. Володимир Струс, Ігор Прокопчук, Микола Штемпель. Новини ЮА Рівне. Рівнянин Андрій Крутонь відсьогодні очолює управління патрульної поліції у Волинській області. Раніше Андрій Крутонь обіймав посаду заступника керівника управління патрульної поліції в Рівненській області по лінії моніторингу. На Волині його сьогодні представив заступник голови Національної поліції України Олександр Фасевич. Посаду заступника начальника патрульної поліції Рівненщини відсьогодні обіймає Андрій Ліснічук. До того він був командиром батальйону. Про це повідомила речниця УПП Оксана Юрченко. Стрільба бойовими набоями, метання навчальної гранати, військовий вишкіл та участь у козацьких поєдинках. На Рівненщині на базі полігону оперативного командування «Захід» розпочався обласний етап військово-патріотичної гри серед школярів «Сокіл Джура», який триватиме 4 дні. Змагання розпочалися стрільбою бойовими набоями. 16-річний Орест Музика автомата АК-74 в руках тримає вперше. Я не піднімаю. Пробував стріляти з автомата. Відчуття перемішані. Вроді й страшно, вроді й радість. Це для мене, по-перше, розвага, якась то трошечки поспілкування з друзями, знайти нові відносини. Також підготуватися до чогось небезпечного. На сусідній локації у спритності змагаються метальники гранат на смузі розвідників. Вікторія Кравець з команди «Случаєві лицарі» з Березного розповідає, назва їхнього рою бере початок від легенди про козаків, які воювали у Запорізькому війську. Ми
планували перше місце, ну, і досягли своєї мети. Ну, ми були настроєні на таку перемогу. Це тяжко тут на змаганнях, але дуже весело, цікаво. Ми постріляли вже, помарширували. Ну, ми дуже втомлені, але маємо гарний настрій. Гранату будуть кидати тієї самої ваги, і юнаки, і дівчата 600 грам. Дівчата будуть підтягуватись на прикладині, дівчата будуть підтягуватись на брусах. Повірте, є такі дівчата, що не гірше хлопців, підтягуються по 12 разів проходити вогневу підготовку. Відповідно, діти стріляють в школі, ну, з пневматичної зброї. Ну, 11 класи виїжджали, ми вже були якраз перед Паскою тут на цьому ж полігоні, виконували початкову вправу стрільби з автомата Калашникова. Ну, відповідно, фізична підготовка, підтягування, ось, смуга перешкод дає і переповзання, тобто наближені до військових дій, фізичні вправи. На плацу полігону кожен рік демонструє навички стройової підготовки, оцінюють їх військові. Команди по своїй підготовці вирізняються, це все залежить від викладача предмету «Захист вітчизни», але, як і в кожних змаганнях, є кращі, є гірші. Оперативне командування «Захід» сприяє проведенню цього заходу. На постійній основі ми на 233-му загальновійськовому полігоні надаємо матеріальну базу і допомагаємо у проведенні цього заняття, також приймаємо участь у суддівстві. Військово-патріотична гра «Сокіл Джура» відбувається вже 10-й рік поспіль. Її учасники – школярі до 17 років. Головна мета, розповідає начальник відділу обласного управління освіти Святослав Сидорук, навчити підлітків дисципліни, базових військових навичок, а також історії Козацької Січі. Такі заходи пройшли в школах, в районах. І сьогодні вже проводиться обласний етап. І тут присутні рої, які визнані кращими в своїх районах. Сьогодні ми маємо 20 роїв. Практично з більшості територіальних одиниць нашої області діти прибули на сьогоднішній захід. Він буде тривати впродовж 4 днів. Є ціла програма розроблена. Це буде і стрільба, і заняття на полігоні, тому що впродовж останніх років у нас дуже гарна співпраця з оперативним командуванням «Захід». Переможець обласних змагань представлятиме регіон на всеукраїнському етапі. Аліна Примак, новини ЮА Рівне. Наразі у мене все. Більше новин дивіться у нашому вечірньому випуску о 19:00. До зустрічі.